Комунальна безвихідь. Мешканці одного із будинків у центрі Запоріжжя тиждень без води. Люди стали заручниками сусіда, який не пускає до оселі ремонтників. Та коли до квартири все ж таки вдалося потрапити, люди були шоковані. Усе бачив Сергій Бурдюжа. У квартирі Андрія тиждень капає зі стелі. І це при тому, що воду у під'їзді уже тиждень як перекрили. Неприємний запах, так? Да? Ну води немає. А все через сусіда на другому поверсі, кажуть мешканці будинку. Перша спроба комунальників потрапити до квартири, щоб обстежити систему водопостачання, була невдалою. Це відео зняли мешканці будинку кілька днів тому. Тоді сантехнік не дістався до ванної кімнати. Завадили купи сміття. Комунальники приїжджали, почали вибрасувати, точніше, вже під давлением всього під'їзду. Может, мішків 10 вибросили мусора, але так і проход не був очищений. Та й у квартиру чоловік більше нікого не пускає. І міліція приїжджала, міліція безсильна, говорить, ідіть розбирайтесь, говорить, по закону, говорить, ми нічого не можемо. Марні, кажуть люди, і скарги до чиновників. Вони лише розводять руками. Може бути, хоч скажете, куди мені піти? Міліція відказалась, соцслужби відказались. Що далі, ніхто не знає. Сьогодні комунальники знову спробували потрапити до квартири. Пішли за мною. А от так, через це проходить і все. Ось тут встановить. Сантехнік вийшов з квартири, так і не діставшись до труб. Сам власник житла стверджує, що то не сміття, а сантехнікою він взагалі не користується. Я не забив каналізацію, я не користуюсь, тому що у мене прогнили труби, у мене там стоїть ось такий відводок, і шар краном закрит вход води сюди. Я не користуюсь водою, розумієте? Тим часом люди стурбовані уже не стільки відсутністю води, скільки непокояться за власну безпеку. Адже в квартирі, яка завалена сміттям, є ще газова плита. Взорве, а потім ми тільки в цих новостях узнаємо, що произошов взрив. Все. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.